Наука для потіновувачів руского мира та масових убивств. У тимчасово окупованій Керчі порізали колеса двом автівкам, обклеєним неосвастиками із літерами Z. Саме такими символами російські окупанти маркують значну частину своєї військової техніки, яку кидають на убивство українців. Власники пошкоджених автівок викликали окупаційних поліціянтів та підраховують збитки. Кажуть, аби замінити усі порізані колеса, треба по 40 тисяч рублів. Трохи більше тижня тому у тому ж районі Керчі також пошкодили автівку із наліпкою латинської Z.